Пам'ятаєте страшилки про коронавірус? На всіх місць не вистачить, лікарі будуть змушені обирати, кого рятувати. Хтось іще минулої весни пророкував нам те, що спровокувало справжню паніку в Західній Європі. А хтось до останнього в це не вірив. І ось подивіться, що ми маємо нині. Моторошні реалії, з якими зіткнулася родина з міста Охтирки на Сумщині. У сім'ї коронавірусом заразилася 55-річна дружина. Спочатку все було спокійно, але раптом стало геть погано. У стаціонар хвора ледве змогла потрапити, але було вже запізно. Виявляється, це тільки в реляціях чиновників у нас усе чудово і підготовлено. Що ж коїться насправді? Не треба недооцінювати біду, в якій, схоже, кожен сам за себе. Працювала 35 років на залізниці. Це речі, які були її повсякденні, освідчення, яке вона з собою носила повсякденно. У родині Михайла Чернецького з Охтирки страшне горе. Померла його 55-річна дружина. В могилу її загнав підступний коронавірус. А все почалося з температури, яка підскочила раптово. Та Ірина не надала їй особливого значення. До того ж, не змогла знайти собі заміну і пішла на роботу. Температура, розвернувся, пішов на роботу, тому що якщо ти вовремя не приїде, треба людину для за тебе, щоб тебе поставили. Вона не думала, що таке ось з нею може случитися. Температура не спадала, відтак жінка навіть до кінця дня не досиділа, а на завтра вже пішла на лікарняний. Ще за 4 дні сімейний лікар приголомшив Ірину результатом аналізу. У неї ковід, а на рентгені виявили двостороннє запалення легень. Їй не було не хуже, не лучше. Туалет, поїсти, їсти не їла, не хотілось, не жалувалась, і одлежувалась, таблетками йде, що купляли. Температура в неї не падала ніколи. Призначені ліки не допомагали. Температура піднімалася до 40 градусів, а вже за добу рідні зі скандалом таки викликали швидку. Фельдшерка намагалася допомогти, та місця в стаціонарі опорної Тростянецької лікарні не було. Зразу, як вона приїхала, вона поміряла. На палець, по-моєму, поміряла кисень. В неї був 90 десь. Сказала, ти ще, жіночко, не бійтеся, все ще нічого страшного. Бо каже, тільки що 60 було привезли. І нікуди лежить було. Врешті жінку поклали до місцевої Охтирської лікарні. Але врятувати так і не змогли. За 4 дні Ірина померла. За словами медиків, шансів на порятунок було небагато. Бо пацієнтку привезли вже у тяжкому стані. Стан хворої був тяжкий, а в останні дні вкрай тяжкий. Декомпенсована форма цукрового діабету, інтоксикація і двобічна полісегментарна коронавірусна пневмонія, так простими словами. То, на жаль, хвору не вдалося врятувати. Родичі загиблої місця тепер собі не знаходять. Винуватять себе, що повністю довірилися сімейному лікарю і не почали бити на сполох одразу. Жінка підписала декларацію з медиком із Тростянецької лікарні. Родичі тепер сумніваються в його компетентності. З першого дня треба було сказати, не грайтеся, ложіть в больницю. Підтвердилось, не підтвердилось, буде лежати в больниці ті 7 днів і там буде видно. Тиждень, що вона пробула вдома, якраз це і було упущення, скоріше всього, з їх сторони. Сімейний лікар запевняє, на момент прийому його пацієнтка не мала показників для госпіталізації. І в такому стані її не взяли б у стаціонар, бо медзаклади і так переповнені. Спокійні аналізи не були повищені, які насторожувалися, наче щось було. Не було. Є легка степень, і є середня і тяжела. Ложать в стаціонар, коли тяжела. Ну, таких показаннях прямих не легке течіння було. Цей 72-річний чоловік у центрі первинної медичної допомоги нині єдиний сімейний лікар на роботі. Решта і самі хворіють на ковід. Медики працюють під шаленим навантаженням. Зараз самому сімейному лікарю приходиться домовлятися за місця, щоб десь госпіталізувати своїх хворих. Ми половину пневмонії лікуємо вдома. Ну, легку пневмонію таблетованими препаратами сімейний лікар може лікувати вдома. Але так як нікуди госпіталізувати, не вистачає місць, нам приходиться лікувати вдома основну частину. Після трагедії, зіткнувшись з реаліями, чоловік загиблої пацієнтки не розуміє, про яку готовність до пандемії рапортують із високих кабінетів. Адже на вчасну допомогу хворим можна сподіватися, хіба що коли неймовірно пощастить. Ну, було впущене время.
Наблизу першого дня в неї сахар, зразу треба було лежати. Зразу її кудись лежати, хоч у коридорі десь. Ну а що ми вдома, ми їй нічого не могли допомагати. Ми ждали її смерті, я так зрозумів.